Привіт! Мене доволі давно просять розповідати не тільки про якісь ножички, про якісь речі, які просто мені цікаві, а й про місця, де я знаходжусь. Я не сильно поспішав починати це робити, але вже більше року знімаю відео про Литву, тож сьогодні про це. Сьогодні я вам покажу країну, яка стала для мене не просто відкриттям. Вона стала одним з найкращих місць, де я був. При цьому не просто проїздом, я тут знаходжусь вже майже 3 роки. І сьогодні поділюсь з вами тим, що мені подобається в Литві. І якщо вам такий формат зайде, якщо ви захочете продовження таких влогів і велоблогів, то я обов'язково буду продовжувати, так що рішення за вами. Пишіть коментарі, тицькайте вподобайки. Але я хочу зробити це відео не просто тревел-влогом, не просто розповіддю про країну, як я робив раніше. Я хочу зробити це з метою, бо насправді Литва – це одна з країн, яка вийшла з радянської окупації. Саме так вони її називали. Для них це була окупація. І от країна, яка була там, де були ми, набагато менше, з меншим населенням, змогла досягти набагато більшого, не маючи і 10-ї частини того, що маємо ми. І сьогодні я вам покажу деякі речі, які мені справді не просто подобаються, вони мене захоплюють. І навіть спробую відповісти на запитання, чому ж у них вийшло, і що нам треба зробити, щоб у нас теж вийшло. І чому ми ще не там, де зараз Литва. І так, зараз в Україні війна, і я не прибираю це з контексту. Теоретично, якщо б Україна була в НАТО, як Литва, цього могло б не бути. Але це вже інша тема, в яку я не хочу лізти. До 22-го року Україна розвивалась. Багато чого мені подобалося, багато чого ні. І всім цим я намагався з вами ділитись. Тож, нехай ця розповідь про Литву буде для нас свого роду мотивацією. Бо якщо вони змогли, зможемо і ми. І також я не хочу зробити просто тревел-відео. Можливо, його структура буде відрізнятись від звичайного формату для YouTube, але я хочу вам показати саме ті аспекти, які мені самому запам'ятались більше за все. Зараз я їду по крутій набережній. Насправді не сказати, що тут річка дуже велика, не сказати, що багато місця для того, щоб зробити набережну, але вона тут є. Річка насправді зірок з неба не хапає, вона невеличка, вона не дуже глибока, але литовці її дуже сильно люблять. І вона протікає через весь Вільнюс, столиця Литви. По обидві сторони є отакі набережні, а якщо ми трохи піднімемось нагору, то там буде класна велодоріжка. Зараз я якраз їду цією доріжкою, вона є частиною розгалудженої веломережі через все місто. Це не одна доріжка, а ціла мережа. І дістатись нею можна в будь-яку точку міста, майже будь-яку. І я вам скажу, що зроблена вона на 5. Я катався по багатьом містах, катався в найкращих веломістах: Копенгаген, Амстердам. І мушу сказати, що тут робиться точно не гірше. Тим більше мережа доволі нова, вона все ще будується. Тут розділені зони для пішоходів і велосипедів. Є зони відпочинку, і ви можете дістатись майже будь-куди прямо по цій доріжці. До речі, продовжуючи про велоінфраструктуру, між містами зручно переміщатись навіть потягом. Хоч тут і залишилась радянська колія, але на деяких маршрутах потяги прямо сучасні, двоповерхові, на яких можна легко з велосипедами. Саме ця частина велодоріжки доволі цікава, тому що тут є доволі дорогі будиночки. От там річка, а тут, такі маєтки. І, чесно кажучи, я якось звик, що такі місця, вони завжди закриті для звичайних людей, для нас з вами. І тут теж ще відносно нещодавно так само було. Це місце було огорожено забором. І свого часу прийшла влада, яка сказала, це неправильно, це незаконно, вони знесли це все. Зробили тут от таку інфраструктуру, там є доріжка для прогулянок, тут є велодоріжка, яка все також є частиною розгалуженої веломережі. І, по суті, це шикарне паркове прогулочне місце. І я спеціально трохи зупинився, он ця доріжка, річка, щоб показати вам оце місце. Зараз воно виглядає, дуже цивільно, як я сказав, велодоріжки, є от такий невеличкий бізнес-центр, зони відпочинку, але всього 10 років назад, трохи більше, в 2013 році, напевно, все ж таки воно і далі так було, тому що це остання дата, яку я знайшов в Google картах. Це місце виглядало зовсім інакше. Подивіться, як виглядає саме ця площадка.
Раніше я дуже слабко уявляю, як тут хтось гуляв, тому що фактично це просто стежка і пліточна совкова доріжка біля річки. Тут гуляти було майже неможливо, а деякі місця, які зараз є зоною відпочинку, раніше були просто поросшими стежками. От, наприклад, тут. Зараз подивіться, набережна для людей, велодоріжка. Тут є навіть якийсь невеличкий пляжик, зона відпочинку. От така приємна просто зона. От як вона виглядала 10 років назад. Це відносно нещодавно. А оця локація називається Білий міст, тому що там є міст, і він, як бачите, білого кольору. Дуже оригінально, знаю. Тут є прямо біля річки, майже в центрі, величезна галявина. Там даунтаун, як бачите, бізнес-центри, красивий скайлайн. Чого ж тут не забудували, чого не зробили? Якісь торгівельні центри чи щось таке. Справа в тому, що литовці дуже цінують от такі простори, ліси, природу, де б вони не знаходились, навіть якщо це дуже дорога земля в центрі. І тут постійно відбуваються якісь івенти. Як бачите, навіть зараз щось збирають, 100% буде чи концерт, чи щось таке. І тут насправді постійно відбуваються якісь великі івенти, і великі, і маленькі. Вон там поставили якесь приміщення, тут кросфіт масовий відбувається влітку. Там зараз якийсь чемпіонат буде по баскетболу, скоріш за все. Кожного дня з величезної галявини, яку вам показав, злітають повітряні кулі, а також в вересні там проводиться величезне лазерне шоу без перебільшення світового масштабу. Тут дуже круті поля. Пляжний волейбол, причому їх 6 десь так. Є футбол пляжний, 6 баскетбольних полів, є офігезний скейт-парк, воркаут-зона і так далі. Це насправді культове місце, щоб і відпочити, там є фудмаркет, і просто посидіти, почитати книгу, чи, звісно, позайматися спортом. Але знаєте, яким це місце було 10 років назад? Знову ж таки, опираючись на Google карти, подивіться. Щось мені нагадує, як воно виглядало, то як інколи у нас будують. Тобто просто зроблено для того, щоб щось зробити і відзвітувати. А оце правильний розвиток, як повинна розвиватися інфраструктура для людей. І, до речі, є навіть от такий арт-об'єкт, але все це є частиною одного проекту біля Білого мосту. І можна сказати, одна площадка, одна ділянка навіть круто зроблена, нічого тут такого нема. Але візьмемо інший приклад, ті самі велодоріжки, бо це не вибіркове явище. Вони знаходяться не тільки в цьому місті, в Вільнюсі, скрізь, а й в інших. От, наприклад, як вони виглядають в Клайпеді. Там живуть мої батьки, і я трохи познімав. Там вони тільки будуються, але головна суть, що вони точно такі самі. Це прикольно, це стандартизація. Зараз впаду на велодоріжку і покажу вам ще один район, до якого доїду саме по ній. Він дуже цікавий. Цікаво, з чого його будують. Бо Вільнюс, так, це красиве і стильне місто, дуже затишне, охайне, але при цьому не сказати, що воно без старої забудови, навіть радянської забудови, бо пам'ятаємо, що Литва була під окупацією Радянського Союзу. До радянської забудови ми ще повернемося, я покажу, як її осучаснюють. Зараз ж їду в район Паупіс. Вон по тій стороні прямо зараз роблять реконструкцію набережної. І роблять дуже круто, з зонами відпочинку, спеціальними блоками, де люди сидять, дивляться на річку. Вон як воно перебудовується. Ну і, звісно, є проект, де люди можуть побачити, що їх очікує вже дуже скоро. Ні, звісно, частинку мені довелось приїхати не по велодоріжці, тому що її ще не добудували. Але там її будуть будувати, і просто треба об'єднати дві частинки. І от зараз я під'їжджаю в доволі сучасний район Паупіс. З однієї сторони невеличка річенька, з іншої дуже сучасна забудова.
Це дуже сучасний стильний район, але тут все ще можна побачити місцями, з чого він був зроблений, що тут було раніше. Отут якраз гарно видний перехід від того, що тут було. Це просто така промислова, жахлива забудова майже в центрі міста. І різниця з тим, у що це перетворюється зараз. На новий дуже сучасний стильний район Паупіс. Доволі дорогий, до речі. Але знаєте, що прикольно? Є речі, які зносяться, як оця жахлива радянська забудова, заради от таких квартирних будиночків. А є те, що зберігається, як от такі дерев'яні будиночки. В різних районах міста таке можна спостерігати. І це типу історія. Їх реновують, їх не можна зносити. От, до речі, про реновацію того, що не можна зносити. Дивіться, оцей будинок насправді багатоквартирний, як би це не виглядало. Тут почали реновацію з от такої вхідної групи. Зараз покажу, як виглядає сам будиночок. Там був теж старенький, його вже обшили. Оцей ще треба буде доробити. Бачите, виглядає доволі страшненько. Цей район дуже дорогий насправді. Він називається Жвирінас, і він відсотків на 70 складається саме з таких стареньких і причому багатоквартирних нерідко будиночків дерев'яних. І їх просто з часом один за одним реновують. От вам гарний приклад. Це багатоквартирний, дуже старий будинок, який вже відновили. Ще один зовсім сучасний, подивіться, який красивенький. А от те, що прямо зараз роблять. Можете подивитись, з чого його відновлюють. Зовсім старенький будинок, йому явно більше сотні років, ще дореволюційний. Скоро він буде виглядати прям дуже сучасно. І повірте, коштує капець дорого. До речі, неодноразово чув, що люди думають, що у всіх країнах Балтії, в тому числі у Литві, всі розмовляють російською. Це міф. Насправді всі литовці розмовляють литовською. Ну, всі це, напевно, сильно узагальнив, але 90% точно. І саме росіян тут дуже мало, тому що тут до них відносяться вкрай погано. Якщо ви будете звертатись російською мовою в магазині десь, якщо це не вам допомагають, а ви саме звертаєтесь, вас можуть навіть не обслугувати. Литовці дуже сильно люблять свою мову, мені вона теж капець подобається, вона красива. Одна з найстаріших мов в світі, дуже складна, і майже всі вони спілкуються виключно нею. Російську тут можна почути, але в основному з білорусів, яких тут багато після 2020 року. До речі, литовці дуже сильно підтримують українців саме через те, що вони розуміють, що таке окупація, що таке Росія, і саме через це вони дуже погано ставляться до Росії. І, до речі, як про велодоріжки, які я тут розхвалюю, так і про підтримку України у мене є окремі відео на каналі, можете їх зацінити. Що таке роблять для людей простими словами, на простому прикладі? Оце офісна будівля Світбанку. Коли її збудували, разом з нею збудували одну з дуже класних точок інтересу в цьому місті. Це от така шикарна тераса. Зараз я туди піднімуся і покажу вам вигляд звідти. Насправді я йду по даху продовження цієї будівлі. І подивіться, як зроблений цей дах. Тут людей дофіга. Просто зараз саме розпал робочого дня. To remind me, I look left, I look right, behind me. І, до речі, так, згадуючи про радянську забудову, ви бачите, одна будівля вибивається із цього красивого скайлайну. Я впевнений, що через декілька років її реновують і вона максимально впишеться в весь цей ансамбль. Багато хто думає, що Вільнюс, наприклад, це така собі сільська столиця, тут нема нічого ділового, сучасного. Це не так. Тут є даунтаун, який, прям дуже красивий. І причому великий. Зараз я біля маленького бізнес-центру, але це один з бізнес-центрів. Причому, що дуже прикольно, тут оцей даунтаун побудований, мені здається, максимально правильно. Тому що є ціла смуга бізнес-центрів. Вони не вибиваються зі стилю, хоча вони по дизайну різні. Дуже прикольно виглядають з іншого берега річки. Тобто складається такий красивий скайлайн в одну красиву архітектуру. З однієї сторони у нас історична частина міста, з іншої сторони даунтаун. Дуже сучасна частина, причому подивіться, наскільки вони вкладаються в дизайн. І не тільки самих будівель, як я вже казав,
сказав, всього, що є навколо. Оці прибудинкові території, тільки в бізнес-центрах, які постійно відкриті для людей. І в робочі дні, я тут інколи знімаю огляди, тут купа людей, всі бігають. Знаєте, такий справжній насичений бізнес-центр. Я не маю на увазі конкретну забудову, а бізнес-центр столиці. Тут є вся інфраструктура для роботи, для відпочинку і так далі. В вихідні люди тут просто відпочивають, тут відкриваються кафешки, і люди навіть просто приходять для того, щоб зробити якісь фотосесії, причому навіть святкові і весільні. В Вільнюсі, наприклад, дуже активно розвивається сектор IT, а кажучи про геймдев, Вільнюс вже став чи не першим містом в Європі з зосередженням ігрових компаній. Щоб ви розуміли, наскільки вони цю забудову свою стару цінують. От дивіться, позаду мене бізнес-осередок, і тут я повертаю камеру, і тут от таке. І ми дивимось, наче сучасно, класний дитячий майданчик, є велодоріжка, є інфраструктура, але подивіться, це просто село. Дивимось назад, там у нас висотки, а тут бац, ну прям зовсім старенькі будиночки, їх не можна знести. І вони капець дорогі. Тобто їх просто з часом реновують, і вони стають сучасніші і ще набагато дорожчими. От така вуличка у нас прямо майже в даунтауні. І тут я просто їду цими селами і подивіться, що знайшов. Я навіть не знав, що воно таке тут є. Це нещодавно зробили нову якусь зону відпочинку. Ну подивіться, наскільки офігенно. Просто ще один майданчик. І зроблено ж не на відчепись. Тобто тут цілий місточок, естакада, от така, місця для відпочинку. Подивіться, як красиво. Сюди просто ввечері прийти, хочеться, напевно, і посидіти. От що означає, коли місто будується за гайдлайнами, з розумінням цінності людей, з думкою про те, де люди будуть відпочивати, жити, проводити час. Зроблено реально не на відчепись. Ці конструкції, це проекти, це складно зробити, це не просто пліточку покласти. Хоча і вона тут класна, і подивіться, тут навіть родничок, ручейок зробили. Ну це ж офігенно. В кожному секторі є підсвітка, я тільки уявляю, як воно ввечері виглядає. Там є спортивний дитячий майданчик, просто дитячий майданчик зі всякими там атракціонами, є фонтанчик для пиття. І про що тут казати, якщо тут по всьому місту є такі фонтанчики, причому не тільки для людей, а й для тварин. Тут навіть туалет є. І знову ж таки, як робиться благоустрій? От цей райончик, бачите, прям село-село. От наші висоточки, і от вже скверик перероблений. Якщо ми приїдемо, то там у нас починаються велодоріжки і вся оця цивілізація. Тобто от район цих стареньких будиночків, а отут вже вони зносяться, ну тому що це не є історична пам'ятка. І будуються зовсім нові. І знаєте, в що це перетворюється? В район, як от той, зараз покажу. От, це були такі самі старовинні забудови, просто приватні будиночки, які тепер перетворились на от такий дуже сучасний, красивий мікрорайончик. І, до речі, ото нова пошта. На місці бізнес-центрів раніше була промзона. От частинка ще залишилась, це просто реновували і зробили більш-менш красивими будівлями. А також зробили шикарний парк. Безкоштовний, називається Японський парк. І знову ж таки зацініть рівень, як робиться. Робиться своя внутрішня проводка, і робиться гарне оздоблення, дренажна система, озера з качечками. Дивіться, вона навіть рада нас бачити. Місточки, по яким можна прогулятись. Спеціальний пагорб навіть з водоспадом збудували. Місточків, до речі, доволі багато.
І головне, що такі локації будуються багато де. Біля будинків, біля нових районів, біля бізнес-центрів. І там не виникає жодного питання, чи щось там відмито. Тому що зроблено настільки дорого, настільки круто, що я просто не уявляю, як хтось може цим бути незадоволеним. Звісно, я не впевнений в тому, що все ідеально чисто робиться, але ми бачимо, як інколи робилось у нас, де навіть на цілий майданчик дренажів нема, і як робиться тут. Але цікава локація отут ще. Це колишня промзона. Як бачите, тут зараз розбудовується новий житловий райончик, дуже красивий, стильний. Там ще деякі старі будівлі є. І зараз я поїду вам покажу в зовсім звичні для нас локації, там, де є стара, ще така радянська будівля якогось заводу, прохідна і все таке, який зробили там парк. Ну, по-перше, навіть отака локація, озерце, і там зробили площадку для відпочинку. Але подивіться, тут велодоріжка, тут дорога. Подивіться на ці будиночки, знайомі. Впевнений, багато хто з вас такі бачив і бачить кожного дня. Ну і далі отут пішла доріжка, тобто тут у нас щось стареньке, а там у нас офігенний парк. Подивіться, в які маленькі локації зробили шикарне місце для відпочинку з місточком, з охайним озером, про яке дбають, і навіть з таким маленьким амфітеатром, на якому можна відпочити. Їдемо далі, тут майданчик спортивний, знову ж таки велодоріжка, з тієї сторони знову озеро з інфраструктурою і новий житловий райончик. Це все збудовано за останні роки. Просто подивіться, наскільки сильно тут дбають про людей, щоб не просто збудувати бізнес-центр, житловий квартал і заробити на цьому гроші, а щоб зробити все навколо дуже охайним і приємним, щоб тут можна було знаходитись днями. Розв'язочка, ну поїдемо сюди. Тут є позначення, що це за район, якась інформація, там дитячий майданчик, подивіться на газони, на рослинки, на дитячий майданчик для найменших, там для дітей постарше, тут помолодше. І знову ж таки подивіться на нове озеро. Тобто тут багато таких маленьких озер, які раніше просто були озера та й озера порожчі, а тепер це зони відпочинку з такими місточками. Тепер їдемо далі трохи вгору. І як бачите, та сама велосипедна магістраль, вона відділена від пішохідного маршруту. Ну так, йому легко. Йому тим більше. Є зони відпочинку і дуже-дуже багато зелені. Через дерева траса, з тієї сторони житловий масив, і житловий масив не знає про те, що тут траса. Тому що тут живі насадження і інфраструктура. Ну і да, для дітей майданчик зробили, чим собаки гірше, то і для собак тут теж є. Від'їжджаю від того райончику і їду далі по доріжці, яка з багатьма розв'язками пішла в різні сторони. Я просто зараз їду на нову пошту. Це не для відео, мені треба документи забрати. Оце, до речі, гарний приклад того, як от тільки відбувається реновація місць, не тільки будівель. І зараз, на прикладі деяких будівель, які ми там побачимо, і того, що я назнімав за 2 роки, я вам розповім про реновацію. Але спочатку завершу все ж таки про парки, про насадження, про ліси, що насправді дуже цікаво і незвично для інших не тільки столиць, а й великих міст в цілому. Значить, по-перше, не можна казати про природу, ну точніше можна, я не хотів би, без чистоти і без того, в якому вона стані. Бо, наприклад, в Україні я багато робив акцент на тому, що перепилюється все направо-наліво. Ліси вирубуються, сміття прямо скрізь. Ми навіть спеціально робили свою кампанію «Прибери країну». Ви пам'ятаєте, ми тоді навіть причеп брали для Джимні, їхали в ліси і прибирали. І запускали хештег, і люди масово по всій Україні робили прибирання. Чому? Тому що є велика проблема з цим. Тут же, навіть от в такому райончику, який не надсвіжіший, там позаду мене будиночок, який не реновований, це стара общага. Район, який, ну, по суті, я б сказав би, далеко від центру, він не дуже красивий, просто сюди приходить вже сучасна інфраструктура і цивілізація, теоретично міг би бути засраним, але тут майже неможливо знайти сміття. Звісно, я не буду казати, що все ідеально, але я, напевно, не можу згадати такої чистої країни, як Литва. І це вже через дуже багато часу, яке я знаходжусь тут. Сміття – це цілий квест знайти в лісах, причому я не кажу в центрі десь, а в лісах, коли ти гуляєш трейлами, от в таких райончиках. От подивіться, це не центр міста, просто стара радянська ще забудова, парки, все як треба, але хочу на інше звернути увагу. От ми відходимо просто в ліс. І подивіться на кількість сміття. В кущах,
скільки його валяється. Просто неприємно дивитись на це все. Розумієте, про що я? Ну, тупо от скрізь. Просто люди прийдуть, бухають і кидають після себе. Ну, жесть. Сміття, ну просто гори. Бачите? І я не бачу. Не буває такого, щоб зовсім не було сміття, бо люди сируть, але тут настільки чисто, що просто капець. І скоріше за все, це не через те, що все прибирають дуже швидко і на все вистачає рук, щоб це зробити. А скоріше за все, це все ж таки в головах. Тобто люди вже навчені, що срать не треба. За собою треба прибирати. А я, ну умовно назвемо мене споживач, насолоджуюсь і тим, як будується місто і країна, тобто що держава робить для людей, і тим, як люди це цінують. Бо вони цінують і природу, і місце, де вони знаходяться. Тут дуже важливо, що для литовців їх зона комфорту не закінчується за своїми вхідними дверми. Тобто під'їзди не обмальовані, в них не накурено, ну як бачите, на вулиці, навіть не на самій охайні, чисто. Ну і тут же перейдемо до лісів і зелені. Литва, в принципі, дуже зелена країна, і тут капець як цінують національні парки, ліси, поля, незайману, так сказати, природу. Вони її не псують. Щоб ви розуміли, наскільки навіть в Вільнюсі багато зелені, тут просто скажу два факти. Якщо ви з будь-якої точки міста подивитесь на обрій, побачите, що от на кордонах поля зору знаходиться, там завжди буде ліс. Якісь холми, ліси і так далі. Щоб ви розуміли, наскільки тут багато зелені, 70% площі всього міста Вільнюс зайнято лісами, садами і парками. Буквально тільки що я був в центрі, я ще бачу дах замку, який в центрі. Заїхав в парк, тут є красивий фонтан. Хочу вам показати, що це буквально 2-3 хвилини пішки від найцентральнішої частини міста. І тут у нас є от такі зелені холми. Якщо в них зайти, ну це 5-7 хвилин пішки від центру, то ви будете ходити дуже крутими трейлами. Вони організовані, дуже красиві, можна там гуляти довго. Щоб ви просто розуміли, зараз я відійшов, ну чесно, 5 хвилин пішки від найцентральнішої частини міста. Від от тієї вежі, там де пам'ятник Гедіміно. І я потрапив в от таке. Це справжні трейли, де люди бігають, гуляють, і тут можна ходити, ну, годину точно. Тут багато маршрутів, холми, і дуже красиво. Зараз піднімусь нагору. Причому прикольно, що там зараз спека, а тут ти йдеш прямо в лісі, і тут прохолодно. Оце зробили минулого року, і тут ціла мережа таких трейлів. Є і з тропами, є з такими сходами, є навіть якийсь point of view, де можна щось постояти, подивитись, навіть почитати. Ну і вершина тут – це гора Хрестів. Там відкривається дуже класний вид на місто. А оце я буквально трохи від'їхав від центру, і тут прям зовсім інша ситуація. Оце величезна локація з лісами, полями, річкою і великою кількістю трейлів. Є навіть підйом на гору, і там відкривається дуже крутий вид, зараз піднімемось. Піднявся на гору, ви просто подивіться, це не околиці, це майже центральна частина. І тут от такі маршрути, от такі трейли з от такими видами. І подивіться стосовно чистоти, наскільки чисто в лісі. Ти куди не станеш, тут сміття знайти неможливо. Навіть подивишся біля дерев, якісь там овражики невеличкі, біля доріжок, ти йдеш, ліс, людей мало. Можна викинути що завгодно, але сміття немає. І просто послухайте,
Звуки природи в центрі міста. Зараз я не прямо в центрі, але це ближче до центру, ніж до околиць міста. І це величезна паркова зона. Тут є річка, тут є зони для відпочинку і величезна ділянка для того, щоб гуляти, кататись велосипедом. Оце велосипедний маршрут, поруч іде стежка для людей, і так можна їхати кілометрами вздовж річки по місту. А ще ви по місту можете знайти от такі таблички. Тут вона зовсім маленька, є таблички побільше. Тут сказано 100-кілометровий маршрут навколо Вільнюса і в Вільнюсі. І ви це будете зустрічати в різних парках, в різних локаціях цікавих. Просто вдумайтесь, 100 кілометрів можна гуляти навколо Вільнюса і в Вільнюсі. Навіть от зараз я знаходжусь майже в центрі міста. Тут є величезний парк, він називається Вінгіс парк, і тут можна гуляти цілий день. Величезні площі, багато зон для відпочинків, є навіть арена, на якій відбуваються всякі концерти, прямо в центрі цього парку. Навіть Рамштайн минулого року приїжджав. І в цілому литовці дуже полюбляють такий відпочинок, це видно. Як тільки погода налагоджується після зими, наприклад, всі парки заповнені, причому як в місті, от як тут люди люблять виходити сюди після робочого дня, так і за містом. Величезна кількість національних парків, якихось старих історичних місць, де купа доріжок, є навіть нові, які от прямо зараз відкриваються. Це просто красивенні ліси, в яких робиться класна інфраструктура, там доріжка, десь лавочки, мостики біля озер. І ти виходиш, дивишся цим всім і насолоджуєшся. Ну і ще дуже коротко зупинюсь на оцій локації. Це Зелені озера. Вони теж в місті, хоча вже і на околицях. І це дуже круте місце для відпочинку. Навколо цих озер є великі трейли, а також спортивні майданчики і зони для відпочинку. А зараз давайте розповім про реновацію. Стара забудова, радянська общага. Таких, до речі, по Литві доволі немало, і вони виглядають жахливо, будемо казати, як є. Але їх активно осучаснюють, це називається реновація. До речі, не тільки отакі общаги, а в принципі старий житловий фонд, і зараз про це трохи детальніше. Типова радянська общага. Звісно, Литва, як і інші країни Балтії, мають своє радянське минуле, і це досі видно на прикладі от таких, наприклад, будинків. Тут багато мікрорайонів, районів, які рівно такі самі, як у нас, до яких ми сильно звикли. За винятком того, що тут нема хаотичного утеплення, кондиціонерів як завгодно повішених і так далі. Ну і інфраструктура навіть біля нереновованих будинків, вона в принципі стає сучасною європейською. Звісно, такі будинки, вони все ще придатні для використання, і їх зносити нерентабельно, тому що треба знести, це дорого, побудувати щось нове, щоб мешканці отримали нове житло. Тому їх осучаснюють. Це називається реновація. І отакі старі, малокрасиві, малозручні і не енергоефективні будинки, вони стають дійсно сучасними. До речі, якщо казати саме от про таку забудову, це, як я вже сказав, общага, тут все розбите на кімнатки по 15-18 метрів, у людей спільні санвузли, спільні кухні. Тут відбувається не тільки зовнішня реновація, тобто обшивка будівлі, не тільки заміна комунікацій, а ще і перепланування. Тобто всередині можуть нарізати заново навіть житлову площу. До речі, я десь півроку жив саме в такому будиночку, тільки реновованому, в якому якраз таки перепланували кімнати, і там тепер житлові площі, цілі квартири по 18 квадратних метрів. Це звучить як дуже мало, але вони сучасні, доволі комфортні для життя однієї людини. Достатньо. Там є кухні, є санвузли нормальні. Тобто воно зроблено прямо класно. Коли ти живеш сам, прям зовсім ніяких проблем немає. Раніше воно виглядало жахливо отак, а потім стає як сучасний європейський будиночок. От вам гарний приклад. Саме в такому будинку, ну тільки от в тому жив я. Це реновований, а це яким він був до реновації. Будинок, до речі, 64-го року забудови.
А реновацію пройшли вони в 2021 і 2022 роках. І таких общаг в Литві доволі багато. І не через те, що це якась прям студентська країна, це студентські містечка. Ні. Справа полягає в історії. Як я вам вже казав, Литва, вона вважала з самого початку себе в окупації радянської влади. І радянська влада це відчувала. Тобто, якщо Україна, на жаль, і Білорусь були співучасниками, чи можна навіть сказати співзасновниками, хоча не на партнерських, звісно, правах, але багато хто з людей, які навіть вийшли вже з Радянського Союзу, жалкували про це. То тут такого не було. І це все, до речі, зі слів місцевих людей, з якими я спілкувався. Через цей дух протесту в Литві будувались дуже недорогі будинки. Це прям, нижчий сорт, я б сказав би, забудови. Але не подумайте, що реновуються тільки от такі комірки общаги. Ні, тут є просто стара радянська забудова. Вона нормальна, це нормальні, якісні будинки. У нас таких багато, і, на жаль, у нас з ними майже нічого не робилось, навіть до повномасштабної війни. Є дуже рідкісні винятки, але це можна вважати навіть похибкою. Оце все ренововані старі будиночки. І цей райончик через них виглядає прям круто. Оце звичайний будинок квартирний. І от як потім реновують. Тут же я не скажу, що все ідеально. І мені не зайняло багато часу загуглити, що є проблеми, і на них звертають увагу. Але більшість з них пов'язана якраз таки з темпами реновації. Тобто хочуть, щоб цей проект відбувався набагато швидше. Про якість не знайшов жодного повідомлення. Тобто, щоб щось реновувалося, знаєте так, навіть чіпись, щоб гроші відмити. І якщо подивитись на ці приклади, що я вам показую, то ви помічаєте, як звичні для нас будинки стають прямо реально сучасними. Бо дуже часто реновація – це не просто обшити будинок, а це прям змінити його зовнішній вигляд. Інколи це добудова навіть красивих лоджій, щоб змінити форму будинку. До речі, про ціни. В Литві ціни на нерухомість доволі високого рівня. Реновація на це дуже сильно впливає. Для розуміння, квартирка вже з комунікаціями от в такому будинку, але комунікації зроблені, скажімо так, узгоджено, але доволі неякісно, бо люди самі для себе роблять. В такому будинку буде коштувати 40, 50 до 60 тисяч євро. Це квартирка 18 метрів, нереновований будинок. В такому самому реновованому квартира легко буде коштувати більше 80 тисяч євро. Це не центральна частина міста. Інший приклад. Квартира в нереновованому панельному будинку в Вільнюсі, не в центрі, приблизно 60-65 метрів, буде коштувати приблизно 100 тисяч євро. Я спустився трохи з того райончику, де тільки що був, по велодоріжці, стаю на таку саму велодоріжку і їду до Нової пошти. До речі, оцей житловий мікрорайончик будувався на моїх очах. Я бачив, як з нуля він збудувався. Дуже прикольно спостерігати, як вони полюбляють жити. Вони насправді вміють жити і вміють відпочивати. При цьому це не країна, де є там сієста, де вони дуже багато часу проводять у відпочинку. Ні, це прям працююча країна, дуже горда, я б так сказав, але яка вміє відпочивати і отримувати насолоду від життя. Тут не проходить жодного тижня без якогось великого івенту. Бігові марафони, велосипедні змагання, причому як професійні, напівпрофесійні, так і якісь чисто фанові, куди люди приїздять цілими родинами, наряджають там велосипеди, споряджають якимись декораціями і їздять по всьому місту. Наприклад, буквально пару тижнів назад я побував на фестивалі супу тут, в Вільнюсі, так? Тут є свято супа. Вони зробили дійсно величезне свято навколо національної страви. У них є суп, називається він шалті-барщай. Це щось типу холодняка чи окрошки, але в жодному разі не можна при них їх порівнювати. Де і в цілому, якщо про нього щось погане сказати, можна отримати розмову з місцевою службою безпеки з подальшими вибаченнями на камеру. Жартую, звісно, але вони дійсно цінують те, що у них є, навіть суп. До речі, мені дуже подобається. Він коштує десь 3-5 євро в середньому, і прямо поганого я не зустрічав ніде. Зроблений він зі спеціального бурякового кефіру, овочів і яйця. Подається разом з картоплею. І вони зробили з цього супу національне свято. Люди вдягаються в рожеве, скрізь продається суп, а навіть там, де його в меню немає, щось робиться під стиль шалті-барщай. Наприклад, я чизкейк бачив. В місті розстилаються килими рожевого кольору, ставляться рожеві стульчики, купа активностей і навіть ставляться світові рекорди. Хіба це не мило? Постійно проводяться якісь автовиставки, мотошоу, марафони. Я навіть сам приймав в одному участь. В вересні нереальне лазерне шоу без перебільшення світового рівня. Де і навіть в холодний сезон, коли навколо все сіре, тут проводяться величезні ярмарки, які прекрасно прикрашають місто.
Навіть зараз ми просто їхали пообідати тим самим шалті-борщайчиком. І отут на одній з центральних площей якась невеличка ярмарка, теж якась подія. Там сцена, скоріш за все, буде якась вистава ввечері. І я просто згадав, що минулого тижня ми поїхали трохи подивитись на інше місто, дуже невеличке, зовсім невеличке. Воно майже як селище міського типу, називається Друскінінкай. Але це таке спа-містечко, там так сталося, що історично були всякі грязєві штуки, ну і зараз там люди багато відпочивають. Дуже цікаво, що навіть туди ми приїхали, потрапили на якийсь національний концерт, якесь там свято було. Причому людей було дуже багато. Всі в національних вбраннях. Була якась ярмарка. І в цілому ми їздили по цьому містечку і розуміли, наскільки литовці вміють із чогось маленького. Я б навіть не сказав, що надкрасивого. Просто вони роблять це красивим. Зробити, ну прям класно. Зробити затишно, куди хочеться повертатися. Там є класні комплекси для відпочинку. У Литви нема, щоб ви розуміли, гор зовсім, але вони там зробили гірськолижний курорт. Там є справжня канатна дорога, туди можна піднятись. Вона навіть влітку працює. Це снігова арена, там можна покататися, взимку там прям траси збудовані. Багато активності, і це далеко від столиці, це просто містечко. Проїжджаємо ще трохи далі. Тут вже перекрито, ну і будьте впевнені, що тут теж якась подія. Якби про що й мова? Нове автошоу, весь центр перекритий, там якась ярмарка, тут автошоу. Я не здивуюся, якщо далі ми зараз ще й марафон якийсь побачимо. І навіщо я все це показую? Навіщо я показую, що у них є класні івенти кожного тижня, як класно у них зроблені сквери, вулиці, як вони непогано живуть, будемо чесно казати. Мені просто цікаво, чому ж у них вийшло, давайте будемо чесними, краще, ніж у нас. Чому вони зараз тут, коли можливостей у них було набагато менше? Знову ж, якщо подивитись навіть на географічне просто положення. І можна подумати, що, можливо, литовці просто кращі, можливо, вони краще усвідомлюють свою ідентичність, можливо, вони просто краще зберегли через віка її. Насправді, ця історія доволі цікава і не зовсім очевидна. І, звісно ж, це не я такий розумний, це не мої домисли. Я ж, ляпота, вмію тільки розповідати: подивіться тут, оце красиво, оце не дуже, от так потрібно. Я поспілкувався з багатьма литовцями за цей час і ставив їм це запитання. Чому вони так підтримують, наприклад, Україну? Чому у них, в принципі, вийшло побудувати таку країну? Де оцей секрет? І от що вони мені розповіли. Ми почекаємо. Це центр, я ж кажу, тут постійно щось відбувається. Поки ви дивитесь на ці красиві кадри з Литви, я вам розповім цю історію. Литва знаходилась в окупації нацистської Німеччини, а потім СРСР з 1940 по 1990 роки. Вони це так і називали, і в центрі навіть є музей окупації. Він знаходиться в будівлі колишнього КДБ. Ми не будемо вдаватись в історію, тут важливі проміжки часу. Уявимо, що вам було 20 років, коли Литва була окупована. На момент оголошення незалежності вам було б 70 років. Це означає, що в Литві на момент 1990 року було багато людей, які пам'ятали, що таке жити самостійно. І вони точно знали, до якого світу треба прагнути. Тому Литва набагато швидше стала частиною ЄС та НАТО в 2004 році. Україна, на жаль, була частиною СРСР з 1919 по 1991 роки. На момент виходу України з СРСР багато хто не вважав це окупацією. І уж точно було дуже небагато, якщо й були люди, які пам'ятали, що таке незалежна Україна. Де в цілому питання незалежності України в ті часи на початку ХХ століття було достатньо короткотерміновим, якщо м'яко сказати. Наш народ в 91-му році не знав, як робити правильно, не було єдиної думки. Тим більше, зважаючи на пропаганду і зросійщення. Саме тому наша справжня незалежність, становлення сучасної України почалось тільки в 2013 році з Революції Гідності. І, до речі, стосовно цього, оце доволі цікаве місце. Це пам'ятник великому князю Гедіміну. Він був встановлений тут в 1996 році. І цікаво, що оцей граніт Литві подарувала Україна. Також саме на цьому місці, от з цієї будівлі, колись вийшов Янукович в 2013 році, який не підписав угоду про асоціацію з Європейським Союзом. І саме з того моменту, по суті, з цього місця
почалась історія сучасної незалежної України. До речі, Литва теж відновлювала свою незалежність на початку 90-х не без крові. І хоч масштаби були далекими від того, що зараз відбувається в Україні, хочеться вірити, що і ми зможемо збудувати дуже сильну, красиву, сучасну і європейську країну.